План відновлення України – це комплекс заходів з післявоєнного розвитку нашої країни. Фахівці розробляють пріоритетні реформи, стратегічні ініціативи та проекти нормативно-правових актів. Цивілізований світ готовий по-різному допомагати нашій країні відновитись після перемоги та стати повноцінним партнером. Сьогодні прийшло повідомлення від компанії GIZ, що Мирноград попав у програму повоєнного відновлення. Юрій Трицяк брав участь в обговоренні планів майбутньої розбудови Мирнограду в рамках заходів, ініційованих німецькою компанією GIZ, а також німецько-українському енергетичному дні «Енергія майбутнього України». Заступник начальника Мирноградської військової адміністрації каже про те, що німці були приймаючою стороною і профінансували приїзд українців до них. А компанія GIZ була партнером Мирнограду ще до початку повномасштабного вторгнення. Партнери готові допомагати сьогодні, не чекаючи нашої перемоги, зокрема у використанні підземних вод. Взяти проби води, що вони покажуть, який склад води, які там чинники хімічні є. Якщо шахтна вода шахти 5-6 буде підходити, то проект буде реалізовуватись по шахті 5-6. Аналіз покаже рівень забрудненості підземних вод шахти 5-6, і якщо їх неможливо буде очистити, партнери готові допомогти використати водосховище Синянка. Юрій Трицяк каже, що після отримання результатів проб буде створено покроковий план створення альтернативного водогону. Я розумію, будуть в цьому році буде тільки визначені якісь терміни. Я думаю, це реалізація на наступний рік. Вони готові будуть повністю профінансувати повністю. Да. У Мирнограді є пункти роздачі питної води, облаштовані за допомогою компанії GIZ. Надала вона і зарядні пристрої великої ємності. Чекають на реалізацію ще невеликих проєктів і готові продовжувати цю співпрацю після перемоги та підтримувати структурні зміни у вугільних регіонах України. Я хочу сказати, в рамках відрядження, зустрічі, які там проходили, це і в компанії GIZ, зустрічі і на енергетичному дні, і на політичних обговореннях. Говорилось, як це не прикро може для декого показатись, але настрій в кулуарах обговорення було, що 100% відновлення наші партнери не налаштовані в тому вигляді, як було раніше. Тобто, якщо це були якісь там села, там, нас це не стосується, але я кажу за Донецьку там область там, або за регіони, це кулуарне обговорення, це не офіційне. Як буде офіційно, ми дізнаємось трохи пізніше. При цьому ніхто не нав'язує свою думку. Партнери вислуховують наші побажання, розраховують наші можливості та пропонують плани відновлення та стрімкого зростання економіки. На зустрічі в німецько-українському енергетичному дні були представники громад нашого регіону, фахівці місцевого самоуправління, політики з обох боків. І мова йшла також про енергетичну безпеку нашої країни в рамках інтеграції української енергетики з європейською.